Колеги, вітаю вас, ви на нашому YouTube-каналі «Маткові відна, пасіка АМГ». Сезон на бджоломаточок в самому розгарі. Продаємо плідні, неплідні бджоломатки, йдемо по списку, дзвонимо. По срочному заказу, но дороже є матки, телефонуйте. А зараз мова піде в цьому відео про бджолопакети і бджолосім'ї. В основному карні каточок. А ми продаємо повторні бджолопакети. Значить, отак от уже пакет виріс. Як ви бачите, матка засіяла. Тільки що ми цей попередній переглядали. 7 рамок розплода. 8-9 поставили ващенку. Ну, от таке от відбувається. Ви бачите, вони вже, ми опоздали, вони самі вже 2 рамочки настроїли. Це язик упав тільки що. Ну, зараз переглянемо, що тут, і познімаємо. Це в зависимості, якщо можна підсилити, кинути ще 2-3 рамки печатки, буде 7 рамок, ну, 7 рамок розплоду, в общі, там 3 печатки, там 3-4 відкритого, наприклад. Бджолосім'я буде, стандартна єдиниця на 10 рамок додан. Ілі пакет отсюди можна взяти 3-4 рамки розплода і матка. Це вже матки цьогорічні. Карніка 23-го року. І ми повторно продаємо 18 червня зараз. Повторні пакети, їх можна, в принципі, з моєї практики купувати десь до соняшника, до кінця червня пакет можна брати. А вже в червні треба брати цілу бджолосім'ю, бо пакет на 4 рамки буде слабенький. Тоді треба і 5 рамок вже розплода покупати, і 6, ну, щоб вже вони наростилися. Ну, зараз ми витягнемо ці язички, от вони понастраювали, бачите, і подивимося, як наросли наші повторні пакетики. Да, ці пакетики тут давався маточник, якось видно. Я зараз спробую показати, де вона. Десь була тільки, що я бачив її. А, от вона, дивіться. От наш маточник, мисочка стоїть. От. Перевірили, матка вийшла, засіяла. І от вони насіяли за пару тижнів, скільки, глянемо зараз. От такі от рамочки понасівали розплодіка. Деякий цей печатний, де відкритий є, що матка працює повним ходом. Тож так, так що буває, в кого не виходить, купують матку, допустим, карніку, хорошу матку F1 породісту, пробують підсадити свої сім'ї, а сім'ї агресивні якісь, місні там, ну, і вони плохо приймають, сложно людям підсаджувати, вони купляють ще одну матку і так далі. А можна купити пару пчелопакетів, а на слідчий год їх поділити, зробити ще 2-3-4 пакета. Отводочка. Если вы в начале травня сделаете один пакет, то ще в кінці травня, там, чи в червні ще один можна зробити. І розмножить собі, буде у вас там 10 карнік, буде прекрасно все. Так, от такі от язики ми повитягували. Матка і трутня сіднула, запечатали. Пропустили, можна було ставити 2 ващинки, вони підстроїли 2 ващини, а так от, ну, піде воск на перетопку. Сотовий мед і воск. Так що, кому потрібні бджолопакети повторні, Київська область, телефонуйте на південь Київської області. Хто може під'їхати, їх своїми коробками купити, з вуликами своїми, дзвоніть. Також бджоломатки плідні, неплідні, записуємо. По-срочному іноді бувають, як остаються, так що телефонуйте. Телефони в описі даного відео, в першому закріпленому коментарі і на нашому сайті pasieka.in.ua. Нас можна погуглити в інтернеті «Матковивідна пасіка АМГ». Пошукайте нас. Пишіть ваші коментарі, телефонуйте. Дякую вам за увагу. Зараз, якщо матку знайду, покажу.